Да. Екран. Кейс enough. Ну просто enough. Там будет ноут. Куда я стою? Enough this bullshit. Ванько знову грає. Я втикаю просто на дві пари дверей ще. Напиши йому, Джон, коли ти будеш в ограду? Ще один за мною заходить. Ну от тобі треба стояти тут, де я. Ну так я тому і втикаю. Ну я би не знав, що він заходить, типу, якби вони почали обходити. Пасівка працює. А, це працює? Ну та в тебе теж. А я, типа, я не знаю, як вона працює, чесно кажучи. 3 секунди треба. Йому написав, ку Джон, Олег питає, коли ти вот. Цікаво. Блядь! Коли воно мене під шифтом весь час викинуло? Пацани, до вас десь два веткопи, один що не зайшов. Я тільки дуже надіюся, що вони не підуть, типа так, що... Один до нас. Через Crossfire. А як ж ти заїбав, коп їбаний? Та й так, ми і так чекаємо на цей... на лок, так що. На другий лок? На перший. Який то другий? Я думав, ми вже... Другий, це ж в тебе карточка в полі. Мікрим, але... Так, стоп, йде до нас. Походу, да? То ми там краще не... Все, пішло. А ні, він вийде. Ні, не вийде. Він йде до вас, він йде до вас, він йде до вас. Не вийшов, назад, назад, назад! Йой! Там, типа, я пробував зайти, но там не можна було. Олег, о, ми зайдем. А толку з того? Ну хіба будете дивитися, де копи? Так хулі, хай заходять, розвідують. Там обережно, якщо ти спалився, то тут буде дуже бідно. Довго ми тут, походу. Так, з моєї сторони копів нема, можна сюди валити. Наліво можна. Не ж кажу, з моєї сторони. Бра. А уж, пацани, і вас ще карточка, і бать вас. Треба було ще одного це вас злити. Кстати, ми можемо це розбити, типа... Бо... Ти не можеш, якщо ти щось розіб'єш, це інстант алярм. Але ж алярм виключений. Кий нахуй алярм виключений? Алярм виключений, хлопці! Не виключений алярм. Та коли ти зливаєш камеру Гай і кажеш, що алярм, чувак, це камера. Ай, Богдан, ти що тупий, ти виключив алярм, ти що забув? Олег, я більше так не буду. Що, не знав таке правило? Том, Олег, до нас зараз піздують, його треба мікрити. Том, Diamond Shop, блядь. Поставив я джемер, виробив камера Гая, і що, блядь, розбив вітрину, що далі стоїть? Пацани, можна заходити? З тої сторони йде тіп до вас, блядь, щоб що один не піднявся. Мені здається, з іншої сторони... Воу! Воу! Я вийшов. Там знизу піднявся тіп. А я власне його бачив, да. Можна поле, направо йдем. Ідем. Блять, пізда нахуй. Бля. А все ок. Тоді як. Ой, там блять, двох треба розбивати. Ой, бля. Ніхуя не бачу. Аж, ні, їх треба... Де, на нас іде. Але це була жопа, двох розмікрювати. Зможна лі ета? Это уже совсем другая история. Блять, братан, я не могу. Что, завтра закачечка? Ну что, Олег, завтра бутан? Честно, я думаю, после бутана я дропну вов до гробниці. Не так, як горесть, типа, заходити все одно, а так реально дропнути. О, дропнеш ти, як ясно. Хай! Тож чекати півтори минути, їбать. Да, уж тут пули ще довше, ніж на хелі. Бля, сука, нахуя я до вас прийшов, у вас якісь невисуча сторона. Ми ж так не крили, пацан, це було жесть, там було вже, ми вже подвійного... Так ми крили, що типу, з одної сторони, типу, бачите, або один, або інший. Треба було так ми крити, щоб в одного гро падало, а в іншого росло, типу, до половини. Та, ми типу, знімали стаки по одному, типу. Я тільки в одному. По 50 стаках зі стаками. А не варіант було просто нормально стати так? Ні, розумієш. Я не розумію, а один 10 тільки.
Треба було зайти просто нормально, а не як дебіл. Все, йде пацан. Сто. Він нас почує. Ей, гард, мамку твою бав. Хто не за всіх секундочки? Ще оці от знизу почне піднімати сюди. А, це, кстати, extremely lifelike situation. Go fuck yourself. А там ще один де. Ресторан так походу ж. Я просто... Сюда йде ще один тип, блядь. Якщо ти знизу почне підніматися сюди, то буде просто піздец. Я тоді його мамку їбав, знаєте, ви можете спригнути з перегляду. Все, в канал нам. Чекай, чекай. Бодан хай лукпікне, хай Бодан лукпікне перше, від горіхва подалі. Чекай, чекай, ні, а тепер можна, походу. А ні, йде інший, хуйня. Да. Він розвернувся до нас, десь. 3 часа спустя. Ні, та він зараз повернеться і буде. Але пацани, давайте мінімум флуту, коли Богдан буде диктувати, щоб ми знову не прослухали вліво. А, типу, 3 вперед, 1 направо, 4 назад, 2 вверх, вниз. Пострибай 360 і все. Роблю, диви, бачиш? А видно, як кручуся теж? Дуже херово, ну, типа. Коль, питаєш 360 сайлентшот на скоуп? Да, я був про. Правда, носкоупи хуйня, клікскоупи норм. Яка різниця? Носкоуп це зазвичай лак. А підскоуп? Квікскоуп, це означає, що ти типа... Я не знаю, ти контру грав? Та. Фаст зум, знаєш, що таке? Ні. Яку контру? Ну, глобал офенсив, що ли? Та любу, бля. Ну... Я думаю, що безпечніше відразу забувати. Як прицілюєшся, стріляєш і... Тай. Павло, мені... Хочете мучить ВВ, я йду посраю. Ні. Бля, я ще на соло заєбошу, ну вас в пизду всіх. В пизду? Це, кстати, можна на соло замутити, але це дуже потно. Просто треба мати 2 екрани. Ні, навіть як ти маєш 2 екрани, то яка різниця? Так ти будеш бачити, куди, чувак, ти можеш всі замутити. Навіть, навіть простіше, якщо ти сам бачиш, куди бігти. Дивись, ти можеш сій поставити цей, та навіть трансляцію. А тут слов, можна якось зміняти чи ні? Що, поцінемо темплеїв за гейм без Богдана? Поль, ти будеш диктувати, дивися. Ти маєш мені сказати, яка так, зліва... Так, писати, ладно. Так, я знаю, як. Я знаю, як це, але я підозрюю, що... Типа, Богдан не... робить. Давай, Богдан. Одну потренуйся, але всі мовчать, що. Четверта зліва. 2 вперед, 1 направо, 3 вперед, 2 наліво, 2 вперед, 2 наліво, 1 вперед. Тільки то трошечки за швидко. А як нам синхронізовуватися? Чуть повільніше і було нормально. Ти просто. Та я можу з такою швидкістю попробувати пробігти. Я буду бігти, все. Це було надто просто заставити Олега бігти. Бігти, да. Все, я йду тепер срати. Йобаний в рот! Піду посру, що ли, теж. Добре, проївем, поки вони сруть, дивись. Бля, якби ви були, це настільки ізішна хуйня. Бля, де ви всі пропали, сука, самі легкі хуйні попадаються. Я тут. Ну,
такі прості херні попадались, поки типу вас не було. Ну давай спробуємо пройти, якщо не. Чекай. Чого ніхто не біг? Та бо бля, всі з'їбались. Я міг би сяти, Олег, що ти б що срати, Олег, хуй знає, що б що робити. Так. 3, 1, 3, ні, 4. Так. Останній чи не останній? Останній. Раз, два, три, один, раз, два, три, чотири, один. Дальше що? Там не чотири. Олег зараз обрадується. Олег зараз так обрадується. Сука, там чотири було. Три, один, чотири, один. І ще щось. Я хотів, щоб мені сказали останню часть. Добре, що я це записав.